Вознесенськ – невеличке живописне містечко всього лише у 70 кілометрах від Миколаєва. Але потрапляючи туди, відчуваєш себе десь далеко від обласного центру. Охайні вулиці з непоганим асфальтуванням. Відсутність рекламних конструкцій у великій кількості. Тут немає позвонішек на кожному кроці, а мафи знаходяться на своїх місцях біля ринків або великих магазинів, де не кидаються в очі. Тут багато смітників та паркових зон. Біля кожного магазину квітники, поруч розташовуються лавки. Кожен господар щодня прибирає територію перед своїм магазином. Рекламу не виставляють на тротуарі. Тут охайні сквери та парки, багато дитячих майданчиків. До речі, знімальна група не побачила бродячих собак. Вознесенськ йде у ногу з прогресом і видно, що місто живе у 21 сторіччі – сторіччі інновацій. Наприклад, одна зі шкіл міста користується банківськими послугами. Діти мають можливість мати на руках електронні картки, якими розраховуються у шкільній їдальні за сніданки, за обіди. При цьому батьки контролюють їх витрати і в цей же час контролюють їх місце перебування. У системі освіти функціонують спеціальні комп'ютерні класи. Всі бажаючі будь-якого віку мають можливість безкоштовно вивчати комп'ютерну грамоту. Звичайно, такі проекти діють і у великих містах, але не в усіх маленьких містечках, тим пак селищах. У Вознесенську працює унікальний музей. Єдиний у своєму роді з такою величезною кількістю експонатів – музей історії обчислювальної техніки. Місто може пишатись ним. Зовсім нещодавно в одному з парків офіційно відкрився скейт-парк. Протягом усього часу, поки його зводили, можна було спостерігати за роботою через камери відеоспостереження. Нам розповіли, що всі принади міста – ковані лавки, туристичні цікавинки, оздоблення парків, скверів, вай-фай лавки – все це і багато іншого роблять самі люди – підприємці. У кого є кошти, ті і вкладають їх в розвиток свого міста. Окремо хочеться приділити увагу медичній галузі міста Вознесенськ. Тут є ціле лікарняне містечко. Не потрібно їздити по всьому місту у пошуках потрібної лікарні. Все поруч. Ні для кого не секрет, що медицина України на досить низькому рівні, особливо всіх пригнічує факт корупції і відсутність фінансування. Як з цими факторами сьогодні бореться вознесенська медицина? Наприклад, не так давно тут функціонувала лікарняна каса. Так, люди опирались, але гроші платили і не зчулись, як це почало допомагати. Потім відбувся деякий занепад нововведення і на зміну прийшло страхування. А точніше, стало гарним продовженням. Все офіційно. Страхова компанія має свою філію у Вознесенську, офіційного представника та склад з ліками. З 2011 року в страховій компанії застраховано 2400 осіб. В основному це люди, учителя, лікарі, медработники, вся служба городської мерії. На сьогоднішній день люди, ті, які, допустимо, пролікувалися в других місцях України, вони зібрали чеки, дали своє посвідчення, ми відправляємо ці всі документи на Київ, і в течение двох неділь люди отримують на свою карточку або по почтовому переводу возврат цих коштів. Ми співпрацюємо із лікарнею, робимо лікарні, допустимо, комп'ютерну техніку, зробили, підсоєдинили у нас амбулаторії, ми їх підключили всі до єдиного інтернету, щоб любий лікар міг зайти в базу даних і подивитися, чим його, як говориться, пацієнт хворів, чи звертався він, чи не звертався. Така, здається, дрібниця значно покращила медичні справи Вознесенська. Сплачуючи лише 46 гривень на місяць страховій компанії, люди мають можливість отримувати ліки безкоштовно, лікуватись на стаціонарі, до того ж на обід отримують додаткові смаколики. Ще у 2004 році лікарня ввела в експлуатацію медичну електронну програму. На неї виграли тендерні гроші. Тут є інформація на кожного пацієнта. Своїми силами писали проєкт та в подальшому виграли. Зробили базу персональних даних, і всі пацієнти були внесені за індивідуальним кодом, тобто захищені.
інформація захищена на кожного пацієнта. І потім в процесі роботи сімейний лікар обслуговує хворих, а медсестра заносить медичні дані в електронну картку. Я рахую, що це дуже зручно. Вся інформація на протязі всього життя зберігається в електронному вигляді. До речі, про тендери. Тут це найкращий спосіб виживання. Саме завдяки активному написанню та участі у різноманітних проєктах лікарні вдається гідно виглядати, мати кошти. Зовсім скоро відбудеться масштабний ремонт дитячого відділення, де сьогодні силами небайдужої громади зробили невеличкий ремонт у частині приміщення. Тут все новеньке, приємно зайти, що вже й казати про лікування дітей. Також найближчим часом, все завдяки ж виграному тендеру, у лікарні запрацюють електронні картки пацієнтів. У перспективі це має бути електронна картка, медична електронна картка, з якою пацієнт, у принципі, може звернутися в друге місто, якщо це буде система розповсюджена на всю Україну. А в нашому місті це вже буде працювати. Сьогодні лікарня працює із державними закупівлями ProZorro і економлять на цьому неабиякі кошти. Я для себе обрав тактику максимального общения и обращения во все возможные и невозможные инстанции и помощи. Мы регулярно общаемся с мэром в меру своих возможностей, и даже больше, я скажу не то, что в меру, а больше больницы выделяются дополнительные деньги. К примеру, у нас в этом году дефицит бюджета, как и во всех больницах, минус 5 миллионов. Вот, это по сравнению с прошлым годом, все выросло. Уже 3 миллиона добавлено. И нам еще надо 2 там, миллиона, потому что выросли заработные платы, и нам будут выделять эти деньги, потому что мы со стороны власти видим, что мы проводим мероприятия по экономии бюджетных коштів. Это как система электронных закупок, на которых мы сэкономили за полгода 150 тысяч. Звісно, всі ці покращення не за день і навіть не за рік прийшли до лікарні. І, звичайно, не за власною державною ініціативою. Ці самі покращення всіма силами, самостійно згуртувавшись, заводили під білі рученята місцева влада, бізнес та лікарі. Що заважає і Миколаєву сьогодні зачати та у подальшому народити і виховати такі ж покращення? Сьогодні Вознесенськ можна побачити та дізнатись про його життя, зайшовши лише на офіційний сайт. Електронна мапа міста, звіти про всі конкурси, яких брав участь Вознесенськ, звіти про всю діяльність міста, електронні послуги у всіх сферах та багато іншого. В місті активно працює електронний центр надання адміністративних послуг. Місто активно співпрацює з системою державних закупівель ProZorro. У міській раді використовують програму електронного документообігу iGOU. Вони одні з перших розпочали роботу з програмою. Взагалі-то влада сприймається як така глиба, яка дуже повільно змінює свої форми і дуже важко пристосовується до будь-яких змін, реформ і всього іншого. На щастя, ми живемо в той час, коли маємо можливість рухатись, маємо можливість експериментувати, маємо можливість щось робити на власний розсуд. Звичайно ж, ми відгукнулись на це. У нас з півроку була дуже тісна співпраця, є успіхи, ми запустили електронні послуги. Одну з послуг щодо земельного кадастру або витягу земельного кадастру ми надали перші в Україні. У працівників можна побачити бейджики, які свідчать про те, що всі вони виконують свої посадові обов'язки відповідно до міжнародної сертифікації ISO. ISO – це той фундамент, на якому ми маємо можливість розвиватися і робити кроки, той фундамент, на якому ми стаємо цікаві для партнерів з Європи, для всіляких програм і проєктів. А ось з чого варто Миколаєву брати приклад, так це з роботи камер відеоспостереження та ставлення до цієї справи. Міська рада розпочала роботу над проєктом з громадою. За кошти небайдужих бізнесменів придбали камери, потрібне обладнання. Одразу було вирішено, що цим займатиметься міська рада. Сьогодні на балансі міста 18 камер, які передають зображення у високій якості. Поліція та СБУ неодноразово зверталися до міськради по допомогу у розкритті злочинів, і дійсно це допомагало. Це має продовження. Чому? Тому що деяка частина коштів запланована в бюджеті на сьогоднішній день.
для того, щоб розвивати цю систему відеоспостереження. Більше того, ми стали учасниками проєкту Smart City саме як менторське місто. Це те місто, яке має право бути майданчиком, на якому вже навчаються і на якому вже демонструють деякий досвід, деякі успіхи. Таким чином, в нас заплановано тепер камери, ті, які встановлені на в'їзд-виїзд, замінити на камери, які мають можливість щитувати номери, фіксувати і мають деякі розумові складові, або вони мають робити аналітику. Звичайно ж, знову ж таки, це все робиться у нас в співпраці, поліція, влада, бізнес і ті небайдужі громадяни, які дійсно відчувають себе в місті людьми, які мають і можуть щось зробити. В Миколаєві також працює система відеоспостереження «Безпечне місто». Поліція активно користується відеоматеріалами. Юридично система знаходиться в стані передачі комунальному підприємству «Міський інформаційно-обчислювальний центр». Відповідне розпорядження міського голови було підписано. Але через бюрократичну тяганину процес передачі не завершений, і зараз проєкт завис між департаментом ЖКГ і комунальним підприємством. Проєкти всіх регламентів та порядок доступу до них є, але офіційно запустити їх можливості немає, поки не підписані акти передачі системи «Безпечне місто». У систему об'єднано 48 камер двох типів – загального використання, що охоплюють громадські місця, та камери вузького направлення, наприклад, ті, які фіксують номерні знаки машин або дороги. Вже опрацювали та протестували онлайн-режим. Однак запуск цієї послуги неможливий, поки не завершиться процес передачі системи. Можливо, варто перейняти досвід Вознесенська і просто розпочати цю роботу з чистого аркушу? До речі, камери у Вознесенську стоять і у міській раді, особливо попитом користується та, що у кабінеті міського голови. На досвіді невеличкого містечка бачимо, що городяни, влада, бізнес не просто співпрацюють. Вони у дружніх відносинах об'єднались та всіма силами пишуть заявки на тендери. Беруть участь у всіх можливих і неможливих конкурсах та проєктах. Здається, що прагнення зробити своє місто кращим для себе очевидне. Потрібно лише насправді, без фальші, під тексту або відкатів полюбити своє місто. Миколаїв, невже ми гірші?